студенти, ті, які фактично далі будуть працювати або за медичним напрямком, або за напрямком реабілітації, психології, будуть тими, хто буде приймати ветеранів або родин, або членів родин загиблих. А студенти, ті, які далі почнуть свій шлях в реабілітаційному напрямку, будуть освоювати нові техніки, які на сьогодні невідомі, можливо, і ще всьому світу, і передавати свій досвід. Викладачам або іншим спеціалістам розробляти нові методики та робити нові практики, з якими далі будуть працювати і ви, і ми, і інші навчальні, в тому числі, заклади. Для ветеранів родин, членів родин загиблих, це також можливість долучитися до того, щоб або навчитися стати одним з вашим колегою, або для того, щоб пройти певний курс, в тому числі, і психологічної допомоги.